Дарка Бабіч. Ти вже не почуєш, як я тут читаю вірші. Стою на Майдані, він вільний, як ти й хотів. Я знаю, що серед усіх кольорових світів ти вибереш мій. Ти будеш за мене молитись, дивитись на мене із неба. Ти вже не почуєш, але ж мені треба. Так треба, щоб ти похвалив. Сказав, що я знов молодець, що можеш гордитися мною. Поспи, віддавай свою зброю, вона тобі не знадобиться. Мені в цьому домі не спиться, він надто порожній і темний. Якщо мене бачиш із неба, скажи, що я маю робити? Я маю писати, любити, але ти про це не почуєш, але ти нічого не скажеш. Татусю, я буду сильніша, але мені поки що важко.